І ще одна важлива новина для городян – відновлення старого тролейбусного маршруту номер 13. Однак тепер електротранспорт, що курсуватиме між центром міста та житловим масивом Парус, носитиме номер 2. Запуск тролейбусу відбудеться 15 грудня. Для цього нададуть 8 машин, що ходитимуть із інтервалом в 11 хвилин. Після новорічних свят до наявних тролейбусів додадуть ще 2. Тож інтервал у графіках руху зменшиться до 8 хвилин. Наразі міський департамент транспорту чекає на 25 новопридбаних тролейбусів. Деякі з них у січні долучать до другого маршруту. Зокрема, дві одиниці Дніпро-Т-203 виготовлені на Південмаші.